Робота існує для тих, хто її шукає, кажуть спеціалісти з зайнятості населення. Ринок праці в Україні наповнений вакансіями, от бажаючих ними скористатися зовсім мало. Це може свідчити про три речі. Більша частина населення України має роботу. Бізнес поступово адаптується до умов воєнного стану. Водночас робочі сили обмежені міграцією та мобілізацією. На Одещині і за мирних часів не було надвеликого рівня безробіття. І зараз вдається заповнити чимало вакансій, кажуть в обласному центрі зайнятості. За 7 місяців поточного року у нас в нашій базі було понад 12 тисяч вакансій, з них 7 тисяч укомплектовано, тобто укомплектовується кожна друга вакансія. Звертається дуже багато роботодавців, у яких є вакансії з достойною заробітною платою, і, на жаль, нема кого запропонувати. Особливо це стосується так званих чоловічих вакансій. Під час повномасштабного вторгнення найактуальнішим залишається певний перелік робіт, на які шукають персонал. Впродовж останніх кількох років у нас в тренді – це вакансії в медичній сфері. Це лікарі, медичні сестри, їх кількість найбільша. Причому хочу зазначити, що пропонують роботодавці достатньо високу заробітну плату – від 20 і вище тисяч. Знову ж таки, водії, бухгалтери також на сьогоднішній день потрібні. Зважаючи на те, що зараз курортний сезон, в Одесі великим попитом користуються вакансії кухарів, покоївок, працівників готельно-ресторанної сфери, продавців. А також дуже багато вакансій електромонтерів, слюсарів, ремонтників, підсобних робітників. Значну частину складають пропозиції для людей, маючих вищу освіту. Якщо взяти за 100% всі вакансії, які є у базі даних, то близько 40% – це вакансії для осіб з вищою освітою. Дуже багато вакансій менеджерів, багато вакансій юристів, бухгалтерів, є багато вакансій в органах місцевого самоврядування, державної служби. Пенсійний фонд, є вакансії. Вакансій багато. Загалом на Одещині діють не тільки сезонні тенденції з попиту на працівників, але й у кожному районі для шукачів роботи у різні пори року формуються свої комплексні пропозиції. В серпні розпочався збір урожаю в Болграді. З початку місяця працевлаштовано близько 100 осіб, які пішли виноградарями. На ринку праці є певні закономірності. Є весняний, коли починаються весняно-польові роботи, набір на роботу літній. І ось нині наближається черга специфічно осінніх вакансій. Традиційно розпочинається школа, вчителів, школи заявляють, і кочегари-отоплювачі потім йдуть туди пізніше. Пропозиції роботи вчителів є, і їх достатньо. Зважаючи на те, що деякі школи продовжують навчання онлайн, пропонується навчання онлайн, для таких осіб у нас є і вакансії роботи з надомної, можна сказати. Звертайтеся до центру зайнятості, робота є. Робота існує для тих, хто її шукає. На сайті Державної служби зайнятості є єдиний портал вакансій, в якому представлені пропозиції від бізнесу, від державного сектору, від сил оборони і інші.